Хотівля Городнянського району тепер без сільради. Сьогодні о 8 ранку в управління Державної служби з надзвичайних ситуацій надійшло повідомлення, що у селі горить будівля місцевої ради. На місці працювали відділення пожежно-рятувальної частини. Коли пожежники прибули за викликом, горіли дах, перекриття, приміщення всередині будинку. За півгодини загоряння локалізували, а згодом і загасили. Збитки значні, на щастя, жертв і постраждалих немає. Рятувальники припускають, що причиною пожежі стала блискавка.